квітня у головного пам'ятника міста Одеси Дюка де Рішельє програма «Плейбек» гостювала на зйомках кліпу молодої зірочки українського шоу-бізнесу співачки Еріки. Еріка – одна з найяскравіших і харизматичних артисток, символ української краси та жіночності. Вона завоювала повагу не тільки з боку продюсерів, але й народну любов. Випускниця «Фабрики зірок 3» і «Фабрики Суперфінал», учасниця американського шансу, міжнародного конкурсу «Пісні моря», отримала визнання у таких світових метрів, як Брайан Макнайт та Стіві Вандер. Еріку називають голосом нового покоління. Її музика – виразний знак якості. Це такий собі мікс поп-рок, ритм-н-блюзу та соулу. Чесні, щирі емоції, енергійність, наполегливість, її впевненість у текстах пісень, вокалу – усе. Неймовірний голос білої дівчини, що звучить, як у чорної госпел-співачки. Таке рідко почуєш. Еріка легко заволодіває увагою публіки і з упевненістю займає місце в серцях своїх шанувальників. Расскажите нам, поделитесь секретом, все-таки идеи этого клипа и на какую песню? Песня «Май назву Смайлик». Пісня дуже позитивна, дуже добра, світла, весела, літня. От вона напряму зв'язана з хорошим настроєм, з літом. Оскільки мені приходиться бути в літньому одязі на вулиці десь в районі 6-7 градусів. Ну я вже чуєте голос вже такий, ніби мене вже. Ну, тобто, грубо кажучи, дуже складно. Це насправді дуже холодно. Це вже просто такі умови роботи, тому що нам обіцяли хорошу погоду, а вийшло, що не було. Її немає. Ну, але що ділать? Тяжеленька зіста, життя народного артиста. Тому взагалі повітря, в принципі, дуже приємне, і морське, як би там не було. І все рівно Одеса, вона є гарне місто. Атмосфера чудова, дуже багато людей прийшло на зйомки, допомагають, танцюють, готуються. Хороший взагалі настрій. І я думаю, що незалежно від цього всього, ми зможемо передати в цій відеороботі разом із піснею настрій такого сонячного, гарного, літа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири. Ви зняли ще один кліп совместно з групою Motorola. Розкажіть об этом, пожалуйста. Так, ми відзняли спільне відео з гуртом Motorola на пісню «Душа». Ну, я вам скажу, що дуже було цікаво, тому що це було, грубо кажучи, в моєму другому рідному місті, місті Львові. Там дуже гарна атмосфера, і вона дуже сприяла, власне, сценарію, тому що у нас сценарій був 30-х років. І воно все дуже так по архітектурі, по всьому вписалось. Ну, було дуже цікаво, тому що різні локації були, і воно все в кадрі дуже, воно взагалі гарно виглядає, а зі всіма костюмами, з образами воно супер все. Ну, мені здається, ляже, як має бути. А ви перший раз знімаєте кліп в Одесі? В Одесі так, перший раз. Взагалі в нас Київ, Львів, тепер Одеса. Це вже третій відеокліп по різним містам. І в кожному місті по-різному. І по атмосфері, і взагалі. Это многогранный проект, который в себя включает также и рекламную кампанию холодного чая, и кросс-промоушен клипа музыкального певицы Эрики. Идея клипа, как она родилась? Ну, идея клипа родилась, как всегда, очень просто, потому что это наша работа, наша профессия — придумывать идеи клипов. А идея снимать в Одессе очень банальная. Захотелось сменить декор, сменить локацию, и захотелось просто поехать, оттянуться в Одессе. Сначала давайте, чтобы звучить сразу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Могу сказать, что вот всякий уважающий себя режиссер обязательно должен снять вот здесь и на Потемкинской лестнице, потому что и обязательно что-то с лестницы должно скатиться и упасть. Вот, я просто подумал тоже так о себе, думаю, блин, я же ни разу не снимал на Потемкинской лестнице. Вот Эйзенштейн снимал, а и я должен снять. Вот поэтому.
Ну тогда откройте страшную тайну, кто же будет скатываться сегодня с лестницы? Ну, я думаю, пинбольный мяч. Мы этим обойдемся поскромнее. Мы все-таки не Эйзенштейн, поэтому до колясок не докатимся. Вот. Ну, смонтируем, увидим. Единственное, был такой факапчик небольшой. Это на всех прогнозах было сегодня с утра написано «яркое солнце» и «солнечное утро». А у нас все-таки такая яркая история, весенняя, солнечная. Вот, ну, когда мы пришли, что-то начал копать дождик, и немножко, ну, не то чтобы подпортило всем настроение, но вот смайлик опустился вниз. Но сейчас, к счастью, вроде все у нас по свету красиво, вроде все солнечно, поэтому можем работать. Внимание, приготовились, фонограмма пошла. Плани в нас грандіозні. Ми працюємо над записом сольного альбому. Я думаю, до кінця осені ми вже закінчимо. Це взагалі там ще є кілька таких цікавих секретів, але їх погоду будемо відкривати. Я думаю, буде ще одна відеоробота ближче до літа. Тобто, ну, повірте, є над чим працювати. Ми дуже активно стартанули і тримаємо таку інтенсивну лінію. Дуже інтенсивно працюємо. Я думаю, що основне зараз мета – це, скажімо, зарекомендувати себе як артист, знайти свій напрямок і, звичайно, випустити перший альбом. Ось я приговорю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири. Скажіть, будь ласка, сюжеті кліпа. Сюжет клипа у нас достаточно простой, то есть это солнечная, красивая Одесса, красивые экстерьеры домов и, собственно, позитивная энергия, которая певица заряжает всех вокруг, и эти все люди начинают ее сопровождать по улицам и в результате собираются на площади и танцуют танец. Красиво и классно. Почему вот съемочные группы, которые, да, вот часто приезжающие в Одессу, снимают именно у нас, вы не скажете? Ну, потому что Одесса – это уникальный город, во-первых. Во-вторых, тут своя архитектура, свое настроение. У города есть настроение. Люди, которые здесь находятся – это особенные люди. Конечно же, за этим и едем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ну все хорошо, можно снимать. Вы как выпускница фабрики звезд, да, знаете, что стоят такие штампы, к сожалению, на фабрикантах, да, что это ребята, которых выпускают в шоу-бизнес, да, не давая абсолютно никакой дороги, да, в будущее. Как вот вы боретесь с этими штампами? Ну, як я не борюсь взагалі зі штампами, тому що я, ну, дуже вдячна за те, що, якщо це можна назвати штампом, що він взагалі був, що він є. Тому що якби не було фабрики, не було б, мабуть, мене як артиста, ну, була б я десь тихенько собі сиділа вдома. А так ці люди допомогли мені почати. Дали мені старт. Тому я скажу, що оцей хвостик фабрикантка, він, скажімо, сам відпаде, як в ящірки, коли ти цього заслужиш. Люди вже почнуть тебе називати повноцінним артистом, коли ти дійсно цього заслужиш. Я думаю, ми з такими темпами, я сподіваюся, що це відбудеться дуже швидко. От. І насправді дійсно важко йти далі після таких проєктів. Взагалі, навіть не обов'язково після проєктів, а взагалі важко пробувати собі дорогу в шоу-бізнесі і показувати, що ти достойний. Але це все залежить від твоїх зусиль, від того, наскільки ти хочеш, наскільки ти працюєш. Я думаю, що ну, не всім відразу щастить. Це момент такого успіху, момент долі. Воно дається кожному рівно тоді, коли він до цього готовий. Я думаю, що я довго до цього йшла. І це навіть ще, напевно, пізно розслаблятися. Це ще навіть я не маю права взагалі, напевно, протягом цього життя, всього життя розслаблятися, тому що навіть якщо мені десь трошки зараз пощастило більше, ніж іншим, то це ще більше зобов'язує мене до ще більшої роботи. Тому дай Боже, нехай всім щастить. І всі знаходять себе в тій професії, яку хочуть. Таку люблю.
Я знаю, что недавно ты озвучивала мультик. Скажи, какой? Кого озвучивала? Ой, я озвучивала мультик Ріо під назвою Ріо. Ось вони. Так. Так. Ні. Це фантастична картина, фантастична взагалі робота була, тому що це була моя перша озвучка, мій перший дубляж. Я озвучувала мультик, але тільки, власне, вокальну сторону, тільки саундтреки, попередню ще до цього «Феї фантастичний порятунок». А тепер це був повноцінний дубляж, тобто повноцінно я дублювала героїну, всі емоції, крики, візги, повністю все. Буквально вчора була прем'єра, я пішла, звичайно, на прем'єру. Боже, я була в захваті, тому що ми дивилися в 3D, і я зрозуміла, боже, невже ця пташка з крилами, з клювом говорить моїм голосом? Це я. По-друге, нас дуже співпали характери, вона дуже свободолюбива, дуже така незалежна, темпераментна, з характером дівчонка, така сама, як я, дуже подібна на мене. І коли ми виходили з кінотеатру, люди говорили, боже мій, як в точку ви попали, невже ви знали? Я кажу, ну, мабуть, це просто співпало. Це дуже важко, я втрачала голос під час роботи, тому що дуже багато було криків, озвучки. Ну, це настільки досвід, який ніде більше неможливо знайти. Це дуже цікава робота. Ти реально втрачаєш межу між реальністю і цією казкою. Я хотіла би навіть якось професійніше зайнятися акторською майстерністю. Мені здається, в мене до цього якась жилка є. Все ж таки, якщо я співаю, то, значить, мені здається, це теж має вдаватись. І були вже деякі навіть пропозиції з цього приводу. Тобто взяти участь у кіно, у серіалах. Я думаю, що прийде час, і ми займаємося цим обов'язково, тому що це реально ще одна грань, яка може урізноманітнювати життя і робити його цікавішим. Мне очень нравится певица Эрика, и когда я узнала, что будет сниматься ее клип, да еще и в моем родном городе, я была просто в восторге. Признайся, сейчас я смотрел «Фабрику»? Да, «Фабрику» смотрел. Кстати, недавно смотрел «Майдан» и тоже как бы хотел вот попробовать потанцевать. Это и как раз вот говорят, мысли сбываются, и мечты, они тоже как бы это самое реально становятся. Не холодно сниматься в таких спартанских условиях? Вы знаете, мне даже стало жарко, да. Как эмоции на съемочной площадке? Атмосфера теплая, дружеская. Впечатления очень веселые. Мне кажется, что мы нашим ритуальным танцем вызовем все-таки сегодня солнце. И все-таки все будет нормально, и дождя больше не будет. Но так весело. Все общим духом друг друга поддерживаем, несмотря на то, что на каблуках очень тяжело танцевать, но держимся. Актер, профессия тяжелая. Расскажи, пожалуйста, что знаешь о Эрике? О, ты знаешь, я не очень много знаю, потому что я с ней была в одной десятке, когда нас выбирали на «Фабрику звезд». Поэтому я с ней, можно сказать, с ее основания. Вот. Но я очень рада, что люди, которые были со мной, в общем-то, в одном кастинге, уже смогли чего-то достичь. Если они смогли, я думаю, я смогу. Ты выступала на «Фабрике», да, со многими известными артистами. Я думаю, что все равно у тебя, как у творческого человека, есть человек, какой-то эталон, да, на кого ты равняешься, с кем ты не выступала. Вот кто это? Українські виконавці, вони, мабуть, більш досяжні. Ну, все ж таки, це реально домовитися якось з ними заспівати. А, власне, за кордоном я дуже мрію заспівати зі Стінгом. He plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect. Він просто геніальний, як на мене. Його музика – це якась нерозгадана загадка. Це якась таємниця восьме чудо світу. І я от мрію заспівати зі Стінгом. Всім-всім-всім. Хочу сказати, по-перше, що ви в мене найкращі, найдобріші, найсвітліші. Дякую за те, що ви є. Ваша підтримка для мене – це найважливіше. Це подарунок долі. Здоров'ячка вам, мої хороші, сили. Нехай вже нарешті прийде весна, нехай вона буде не тільки на вулиці, а й в ваших серцях. Кохання і всього-всього самого, що ви собі можете побажати, бо ви заслуховуєте на краще.
Ваша Эрика.